Серед змін до бюджету, які підтримали депутати, понад 14 мільйонів гривень з державної субвенції на нову українську школу, каже директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Для придбання дезінфікуючих засобів для учасників освітнього процесу ці кошти розподілені між районами, між громадами, в залежності від кількості учнів перших 11 класів, так прописано в постанові Кабінету міністрів України. Друга субвенція – це більше як 1,9 мільйона гривень на 7 медичних наших закладів, які з 1 квітня фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету, тобто які не заключили угоду з Національною службою здоров'я. Крім того, за рахунок перерозподілу коштів обласного бюджету, значить, ми більше як 6,7 мільйона гривень запропонували і проголосовано на сесії для ще 6 закладів охорони здоров'я на заробітну плату, на виплату пільгових пенсій. Сертифікати на квартири родинам загиблих учасників російсько-української війни сьогодні вручили депутати. Всього 15 таких документів. Одна з тих, хто отримав сертифікат – Ірина Мельник. Щиро вдячна, що через 6 років майже дочекалася сертифіката. Я мама загиблого кіборга Мельника В'ячеслава Олександровича, який загинув 20 січня 2015 року в Донецькому аеропорту в бою. Осталось двоє дітей сиріт. Квартири, каже голова обласної ради Віктор Овчарук, родини загиблих отримають приблизно через 2 роки. Депутатським корпусом було прийнято рішення, враховуючи, що у нас є вільна територія земельної ділянки на базі психоневрологічної лікарні, де ця ділянка пустувала. За цю ділянку сплачував заклад постійно оренду. І тому прийнято рішення раціональне – створити інвестпроєкт, прийняти рішення і взамін за цю земельну ділянку забудовник повертає нам квадратними метрами або квартирами. Далі в сесійну залу внесли кабіну для голосування. У ній депутати мали дати відповідь на питання, чи підтримують вони звільнення з посади голови обласної ради Віктора Овчарука. Через годину голова лічильної комісії Василь Вислоцький повідомив, що за припинення повноважень Віктора Овчарука проголосували 37 депутатів. Один бюлетень комісія визнала недійсним, і ще один депутат проголосував проти. Так Віктора Овчарука позбавили повноважень голови обласної ради. Найперше, ми всі гордимося тим, що ми за нашу каденцію вивели заклади охорони здоров'я дійсно зі стану реанімації. І таких прикладів ми можемо назвати багато. Це і кардіохірургічне відділення в університетській лікарні, і лабораторний корпус тій же лікарні, і відділення політравми, і онкогематологічне дитяче відділення в дитячій обласній лікарні. Далі, каже Віктор Овчарук, він працюватиме директором перинатального центру матері дитини. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик прокоментував роботу цього скликання обласної ради. За часів цієї каденції ми бачили реконструкцію конференц-залу, де проводить свої сесійні засідання Тернопільська обласна рада. Ось з іншої сторони бачили також реконструкцію деяких будівель, які належать до власності, які є у власності обласної ради. Це бібліотека, створення певних комунальних підприємств, Пласту і інші комунальні підприємства. Однак тут варто сказати, що на початку своєї каденції, зокрема, керівництво обласної ради обіцяло провести аудит діяльності комунальних підприємств, оскільки ми знаємо, їх близько 150 є, тому відповідно, але дана обіцянка, як бачимо, фактично залишилася лише обіцянкою. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.